Покупалися, а тепер сушаться на сонечку сидять. Я думаю, що вони притихли? Приходю, а вони бовтаються у мисочки з водою по очереді. І сидять тепер, як мокрі курочки. Ну, хоч знають свою миску, де сушиться на сонечку. Лапочки. Мої лапочки. Ну, хто це тут такий? Хто це тут такий? Хто це такий? Це Гоша. А це хто? Іди, лапушка, іди, лапушка, іди, іди, іди. Не бойся. А це лапочка. А це перлинка, перлик наший. Вредний, кусючий, малий, самого дєтства кусючка був. І зараз він такий. Ну, нічого, все равно. Ми його не боїмося. Іди сідай туди на мисочку. Іди, лапочка, іди. Іди. Ідіть, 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 іди. Іди, іди, іди. Ось, ваші там ігрушки лежать, все. Сидіть, сушіться. Аж пар іде з вас, да? Все, я вас люблю.